Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні розповім про з'єднання Венери та Урану, яке відбудеться 18 травня 2024 року. Це новий річний цикл. Венера з'єднується з Ураном 18 травня у 24 градусі Тельця. Коли Венера у Тельці поєднується з Ураном, це дає необхідні зміни, особливо у наших особистих відносинах чи фінансових питаннях. Венера у земному Тельці, знаку свого управління, заохочує емоційну стабільність та співчутливу чуттєвість Землі. Вона допомагає нам цінувати красу і відчувати себе власниками по відношенню до людей та речей, які ми любимо. Тиждень з 13 по 20 травня – поістину знаковий і насичений безліччю аспектів, які закладають нові цикли. На цей раз з'єднання Сонця з Ураном 13 травня. Відео про це є на каналі. Наступний річний цикл почнеться у Венери з Ураном і у Сонця з Юпітером 18 травня. Аспекти максимально впливають 3 дні до і після точного аспекту. Але пам'ятайте, що це закладка циклу, початок, посадка насіння, і протягом року цикл буде розвиватися. Перша фаза з'єднання буде проходити до 19 серпня. У цей час нові союзи можуть виникнути раптово. Старі стосунки можуть оновитися та отримати нову іскру, або навпаки, закінчитися. У особистих відносинах з'єднання Венери та Урану може давати бажання незалежності та свободи. Партнерські відносини можуть відчувати напругу через прагнення кожного до самовираження та відходу від традиційних моделей поведінки. Також з'єднання дає несподівані любовні зв'язки, так зване кохання з першого погляду та непередбачені повороти долі. Навіть якщо у вас уже є стосунки, то ви можете закохатися без оглядки та порвати колишній зв'язок без жодних причин. Або ці дії можуть бути зроблені у ваш бік. Важливо те, що Венера є диспозитором лунного вузла минулого, який знаходиться у Терезах. Це означає, що у ваше життя можуть увійти люди з вашого минулого, або вирішуватимуться проблеми кохання, які давно назріли. Всі ці зустрічі, любов, розлука, розриви та сходження будуть неодноразовою акцією, а довгограючою, яка запрограмує ваші стосунки на кілька років вперед. Ми розуміємо, що речі, які надто довго тривали, які робилися одним і тим же чином, навіть якщо цей підхід нам подобається, мають тенденцію ставати нудними і здаються застарілими. Коли Венера поєднується з Ураном, ми можемо раптово усвідомити нові способи взаємин, а також змінити наші звички та ставлення до грошей. Коли Венера зливається з планетою шокуючих оновлень і потрапляє під промені наелектризованого світла Урана, новатора, радикального перетворювача, це закликає Венеру дати нове визначення любові на більш правдивих умовах. Якщо ми чіпляємося за застарілі способи любові, ми відчуваємо бажання вирватися на волю, уникнути цих стомлених стереотипів. Та як нам слід змінити свій спосіб життя? Не чекайте, що дізнаєтеся відповіді на це запитання одразу. З'єднання – це час початку, це як молодий місяць, ще дуже темно. Планети у з'єднанні не завжди дають розуміння, що буде далі. У цьому з'єднанні ви можете зрозуміти, що потрібно вийти із ситуації, але це не означає, що ви абсолютно чітко розумієте, як це робити. Якщо дати шанс, кохання може змінити нас. Подивіться, як Венера, богиня бажання, могутня і спокуслива, у власному знаку Тельця з'єднується з Ураном, богом змін. Венера – любов, Уран – стрімкість, спалах, осяяння, блискавка. Якщо вам пощастить, буде блискавка, і невідомо, де ви опинитеся. Дуже цікаво, як пройдуть вихідні у вас. Все-таки два дуже важливі з'єднання між Венерою та Ураном та Сонця з Юпітером. Обидві ці події відносно рідкісні, отже, дуже важливі. Ми відчуваємо це подвійне з'єднання весь тиждень, тому передумови подій 18 травня вже можуть надати натяки
Майте на увазі, якщо відчуєте підвищення енергетичної температури. Якщо у вашій натальній карті є будь-яке з'єднання Урану та Венери, то це точно програється у вашому житті. У цьому випадку натальні аспекти завжди сильніші і переважають над транзитними. Тобто, якщо у вас квадратура, то це буде напружений досвід. Якщо тригон, то чекайте на любовне диво. Хочу зазначити, що багато хто сприймає аспект Венери та Урану як любовний. Але Венера відповідає не тільки за кохання, а ще й за фінанси людини. І тут так само, як у коханні, мінливість, але вже у фінансових справах. Якщо аспекти позитивні, то можливий раптовий прибуток у фінансах, якісь несподівані гроші. Якщо аспект негативний, якимось чином ви можете втратити гроші, тобто можуть виникнути несподівані витрати чи втрати. Стережіться шахраїв, які можуть у вас виманити гроші. Велику роль грає і те, в якому домі гороскопу у вас проходить з'єднання Венери та Урану. Перша фаза циклу з'єднання Венера-Уран триватиме до 2 серпня, коли почнеться зростаюча квадратура. 8 липня 2024 року почнеться зростаючий секстиль Венера-Уран. Це шанси, що відкривають можливості. Допомога ззовні, яку можна прийняти, а можна відмовитися. Це залежить від вашого вибору. Ви поступово почнете бачити, в який бік розвиваються стосунки. Все чіткіше усвідомлюватимете рухи. У повітрі витає надія та оптимізм. Сексуальні відносини почнуть набувати нових можливостей. Період з'єднання Венери і Урану дуже яскравий. Добре для відвідування світських заходів, всього, що пов'язано з мистецтвом, творчістю, відвідування косметолога, перукаря, особливо стиліста. Але все залежить від вашого вибору. У цей період можливі хвилюючі партнерські відносини, зустріч з незвичайними людьми, несподівані доходи та успішна реалізація задуманого. Уран у Тельці також наголошує на екології та прогресивному розвитку, тому з'єднання з Венерою може спровокувати нові екологічні ініціативи, спрямовані на збереження красоти та гармонії природи. На тлі подвійного з'єднання проходить у 10-й лунний день, який буде до 15-14-18 травня. Місяць у Діві – раціональний земний підхід, виношування ідеї, логічні роздуми, критичний підхід. День Сатурна – субота, цілі та перспективи, плани – це день зародження чогось нового, нових енергій, матеріального та фінансового питань. Прекрасний день, щоб зайнятися рутинними побутовими справами. Бажано щось розпочати. Це може бути ремонт, будівництво будинку, можливо, хтось заліє фундамент. Добре купувати щось для будинку. А також це період, щоб приділити увагу здоров'ю та своєму тілу. Єдиний напружений аспект протистояння Місяця до Нептуна може давати сумніви та нерозуміння, туманити інтуїцію. Але якщо зробити вибір, чітко розуміти, що ви хочете зробити, то все пройде благополучно. Тим більше, що у Місяця гармонія з Юпітером та Сонцем. Це говорить про те, що ви можете зробити щось масштабне, глобальне для вирішення сімейних питань. Місяць переходить у Терези о 13:24 в суботу, 18 травня. Гармонія та любов, партнерські взаємини. Зайшовши до Терезів, місяць почне формувати гармонійний аспект до Плутона, а це час і енергія, щоб упоратися з усіма справами, вирішити спільні та побутові питання, поспілкуватися з партнерами, а сміливості в цей період вистачить усім. Плутон – великий трансформатор, тому навіть на гармонійних аспектах можуть бути струси. І це чудова можливість трансформувати те, що проявиться у партнерських відносинах, звільнитися та перевести відносини на новий рівень. І ближче до ночі Сонце буде у точному поєднанні з Юпітером, тобто початок нового річного циклу удачі та розширення. Новий цикл розширення свідомості та можливостей, удачі та везіння, широкі перспективи та нові можливості. Сонце – це я, его, наші наміри, рішення.
Юпітер – це розширення можливостей та удача. Це один із найкращих днів травня і навіть року. Рішення, що приймаються в цей день, знайдуть відгук у Всесвіту. І швидше за все, це рішення знайде всі можливості реалізуватися. З'єднання Сонце-Юпітер буде у 29 градусі Тельця. Це завершення проходження по знаку. Тобто, це буде цілком усвідомлене рішення, важливе та значуще для вас. Активуюча сила Сонця поєднується з потужною присутністю Юпітера і розпалює бажання отримати більше. Але про це поговоримо у наступному відео. Тому не пропустіть найважливіші дні року, щоб оновитися, звільнитися від непотрібного та закласти фундамент змін у взаєминах, удачі, розширення можливостей, бачення перспектив зростання та розвитку. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, пишіть коментарі. Діліться цим відео з рідними та близькими. Підтримуйте україномовний контент. До нових зустрічей!